Зовсім скоро, 25 серпня, у надвірні відбудеться дійство, яке зацікавить і збере всіх мешканців нашого району. Зараз ми організовуємо молодіжний розважальний конкурс «Хто кращий?». Це такий своєрідний батл між хлопцями і дівчатами, які будуть змагатися в гумористичному руслі, представляти свої знання в освітній сфері, в літературі, мистецтві, музичній. Будуть знайомити наших глядачів з різними аспектами життя, а також показувати їх у такому комедійному просторі. Хочу сказати, що автор ідеї – це студент Інституту мистецтв, надвірнянець Володимир Цівюк. Він створює ці всі конкурси і звернувся просто, щоб допомогти організувати, бо це все-таки потрібна підтримка і деякі кошти. Гумористична розважальна програма такого конкурсного плану проходить уже не вперше. Перше ми провели такий захід – це до Дня молоді у селі Гвізд в червні місяці. Він пройшов досить, можна сказати, на ура, зібрав велику кількість вболівальників, адже велика заслуга саме вболівальників, вони повинні підтримувати свою команду і головний приз дістається саме їм. У такому батлі хлопці і дівчат виграли хлопці, але ми зробили таке виключення і вже зараз до Дня Незалежності, підсумовуючи літні канікули, студенти Надвірнянщини проведуть такий захід у нас в зоні відпочинку, де якраз зможуть розважити публіку, показати те, що вони активні протягом всього літа. Не можна сказати, якщо там вчаться, то зараз вони в громадській сфері розвиваються. І в нас буде представлено 4 команди. 2 команди з села Гвізд, хлопці і дівчата, а також команда селища Битків і команда з села Молодьків, хлопці. Вони будуть змагатися між собою. Переможець отримає кубок, призи. І вже які саме призи, це ми вже будемо визначати по ходу конкурсу. Завдяки креативності місцевої молоді зародилася така ідея цієї програми. Моя ідея прийшла мені дуже неочікувано. Я і мої друзі сиділи, обдумували, що таке зробити цікаве в нашій надвірні. І прийшла така ідея зробити змагання хлопців і дівчат. Ну, дивитися, хто таки сильніший. Спочатку ми думали і за основу взяли такий проект, як «Хто зверху». Ну, потім подумали, не хотіли, щоб використовувався як плагіат. І знову зробили свої конкурси, свою ідею, створилося таке розважальне шоу «Хто кращий». Основною ціллю дійства є дізнатися, хто сильніший – чоловіча інтуїція чи жіноча логіка. Поділ буде на 4 команди по 6 учасників, кожна з яких має свою форму, логотип та назву. Конкурсна програма буде складатися наступним чином. Ми обдумували дуже сильно так, щоб він не був і не дуже довгий, і не дуже нудний. Ми вибрали такі категорії, наприклад, для розминки ми взяли 4 категорії такого загального: кінематограф, література, музика і гумор. Ну, тільки думаю, що не дуже затрудняє в самому інтелектуальному учасників. А інші конкурси, наприклад, музичні, сам по собі дуже цікаві. Ми взяли за основу для кожної команди по одній пісні, і команда вибирає категорію, по як не мають відгадати цю пісню. Наприклад, там є категорії відгадати пісню задом наперед, грає мелодія задом наперед. Так само взяти за 5 словами з куплету, теж інтересний. Є, що грає мінусовка. Ось, кожному, що попаде легше, то і виграє в цьому конкурсі. Самий конкурс складається з 6 раундів фінальної частини, тобто домашнє завдання під назвою «Україна – країна майбутнього». Саме перший конкурс такий розминочний, ми даємо бліц запитання, в 4 категоріях команди вибирають, і потім йдуть 10 питань. Другий день такий цікавіший для вболівальників, для самих учасників, музичний конкурс, музика, але ми взяли за основу все українські пісні, без ніяких російськомовних пісень. Третій конкурс ми взяли теж такий за дуже цікавий. Ми взяли за основу 10 кращих жінок України, 10 кращих чоловіків України. І самі учасники мають відгадати, хто вони є. Для самої догадки є 2 секунди, так що зразу дали відповідь або наступне питання. І більшість такого самого темпу будуть самі всі конкурси. Думаю, буде цікаво для самих учасників і для вболівальників. Такі вже 2 досвідчені команди, як села Гвіз, які вони вже відчули на собі цей конкурс. Думаю, їм буде легше. А новачки село Молодків і село Битків, щоб вони не були як аутсайдери, але думаю, що вони будуть на рівні з Гвоздом.
рамках цього конкурсу планують провести і благодійну акцію для допомоги 21-річному Михайлу Римарику, якого відмовили обидві нирки. В рамках цього конкурсу ми плануємо провести благодійну ярмарку для збору коштів. Нещодавно якраз побачили в інтернеті, що така біда трапилась в Далятині. Хлопчина 21 рік, у нього відмовило нирки, операція дороговартісна, близько 100 тисяч гривень. І ми сподіваємося, що завдяки нашим мешканцям ми зможемо розважити, підтримати такий хороший настрій, а вони зможуть придбати за будь-якою ціною, скільки їм не шкода, якусь продукцію, солодощі. І цим самим ці гроші передамо мамі хворого хлопця. Адже він такий же самий молодий студент, який просто потрапив в таку біду. Підтримати учасників прийде і голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмок. Отож, всіх охочих та зацікавлених людей Надвірнянщини організатори запрошують і чекають 25 серпня. Шановна молодь Надвірнянщини, ми щиро віримо у вашу активність, ваш патріотизм, у вашу силу інтелекту, а саме і також у красиву половинку нашого людства. Запрошуємо вас до участі у нашому конкурсі. Буде легко. Кубок цей переходить з рук в руки, і ми сподіваємося від кращих до кращих. Запрошуємо. Шановна молодь, вам буде дуже цікаво на цьому конкурсі, знаю по власному досвіді, що буде дуже цікаво. Тому запрошуємо вас, хлопці, дівчата, поболювати за наших учасників. Ми запрошуємо вас 25 серпня на зоні відпочинку на суперконкурс «Хто кращий?».